І в результаті атаки понад 7 десятків поранених людей, 40 з них в лікарні. В один з місцевих медзакладів шпіталізували 8 постраждалих, 7 з них – діти. Найтяжча – 9-річна дівчинка. Нині вона в реанімації. Найоперативніша інформація про стан травмованих в результаті масованого російського теракту нашого кореспондента Марка Ручки. В один з медзакладів Дніпра 18 людей звернулись за допомогою внаслідок ракетного удару росіян по багатоповерхівці. Госпіталізувати довелось 8 людей, з них 7 – це діти і 1 – дорослий. Прооперовано 3, всі стабільні. Це постраждалі більш легкі і середньої важкості. З тяжкими ушкодженнями в реанімації зараз 9-річна дівчинка. Їй діагностували міновибухову травму, струс головного мозку, перелом 2 стегон та осколкове поранення правої гомілки. На момент удару дівчинка була разом з бабусею на вулиці поруч із будинком, куди влучила російська ракета. Дитині надана перша допомога ще на приймальному відділенні. Потім вона транспортована до нашого відділення, де продовжені протишокові заходи. За 2 години після цього дитина прооперована. Дитину прооперували, наклали апарати зовнішньої фіксації. Стан дівчинки важкий, але стабільний. Лікарі прогнозують довгий період відновлення та реабілітації. В травматології ще залишаються 2 дітей. Це брат і сестра, які на момент атаки були на вулиці. Їхньому життю, кажуть медики, загрози немає. У одної дитини, у хлопчика 9 років, там забій, мінно-вибухова травма і забій лівого плеча та лівого стегна. У дівчинки перелом 2-ї плюснєвої кістки лівої стопи і забій лівого стегна і лівого плеча. Загалом же внаслідок удару по Дніпру відомо про щонайменше 7 десятків постраждалих людей та 2 десятки загиблих. Марко Ручка, Ігор Любарчук, новини 11-го каналу.